Наймолодшому пікетувальнику 2,5 роки. Маленький Віталій поки не розуміє ситуацію, хоч стукає у ворота підприємства голосніше від усіх. А от у дорослих на очах сльози. Кажуть, обурює несправедливе ставлення до них Володимира Кулакова, забудовника їх помешкань. До цього моменту діяли цивілізовано. Шукали компроміс, зверталися у суди. Сьогодні ж терпець увірвався. Боротьба триває майже 2 роки. Мешканці 60 квартир фактично потрапили у рабство до чоловіка. Вимоги у людей прості. Хочуть звичайного спокою та припинення чвар. Наші вимоги дуже прості і елементарні. Ми просимо залишити наш будинок в спокої, дати мешканцям будинку спокійно жити, спокійно працювати, ростити дітей, прибирати територію, займатися благоустроєм будинку і так само нашої прибудинкової території, садити саджанці на кінець і спілкуватися, дружити разом, а не боротися в безперервній боротьбі. Втім, є і ті, кому пощастило менше. 5 сімей не мають документів на квартири. Тобто вони не власники, а дольовики. Суд постановив видати людям документи. Втім, рішення Феміди для пана Кулакова виявляється не указ. Була розмова з ним на один раз, в суді ж ми пересікаємося, він ходить на суд, все. Він суди успішно програє. Тим не менше, довідки він надає, говорить, що можете приповзти на колінах там, разів 5-6, можливо, там домовимося. Ми купляли ще в 2006 році. І на даний момент ми купляли, вже будинок мав здаватися в експлуатацію з всіма гарантіями, що ми отримаємо квартиру. Ну досі дитині було рік, а вже 7 років, і ми не маємо права власності на свою квартиру. В судовому порядку ми вже начебто маємо, але він довідку нам видавати не хоче. Не виконав Володимир Кулаков і іншу постанову суду. Не розрахувався з ОСББ за комунальні послуги. У його власності близько 1000 квадратних метрів. Борги накопичувались понад 2 роки. Тож і сума чимала – майже 60 тисяч гривень. Є у будинку і 11-й поверх, але мешканцям туди – зась. Це приватна власність директора Легпрому. Людей це обурює, адже там і машинне відділення ліфта, і супутникові антени телебачення та інтернету. Люди кажуть, що Володимир Кулаков зробив там гуртожиток. Дуже багато людей там знаходяться. Також, мабуть, і ночують там, заважають жити, палять, димом тягне сюди, проїзди, прохіди захламляють і загорожують. Хоч середа – робочий день, на підприємстві Володимира Кулакова, схоже, немає. З приміщення Хмельницьклегпрому ніхто до людей не вийшов. Тож лист з вимогами до пана директора залишають у дверях. Люди продовжують шукати правди та їдуть додому до гори забудовника. Переконані, саме це і є його резиденція. Здогадки людей підтверджує пан Михайло. Має ділянку поряд з будинком. Чий він, кажете? Кулаков Володимир Іванович. А хто він, той Кулаков? Ну, як, знаєте, директор Легпрома. На проспекті Міра. Втім, до обурених людей ніхто не виходить знову. Лист з вимогами залишають і тут. Ми намагалися зателефонувати до горе-забудовника, але він на дзвінок не відповів. На цьому пікет мешканців не припинився. Поїхали до міської ради. Анатолій Нестерук звернення у громадян прийняв. Мешканців проблемного будинку підтримує. Каже, що нещодавно розмовляв з Володимиром Кулаковим. Я вас захищав, мешканці, які живуть в даному будинку, і буду захищати. От і крапка. Він пішов незадоволений від мене, я на вас буду шукати управу. Шукайте. Шукатимуть правди і надалі. Завтра відбудеться чергове засідання суду. Люди надіються, що там Володимир Кулаков відповість на всі питання. Адже заховатися за високим парканом чи зачиненими дверима вже не вийде.